Зараз з нами на зв'язку Роман Костенко з Миколаєва. Надзвичайно важливо розуміти, що там. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, ви зараз просто на вулицях. Що навколо? Вітаю, студія. Давайте я розкажу, але спочатку вам розкаже друга людина. Представся, хто ти? Ключиков Владимир Петрович. Хто? Посада, воинская должность. Разведчик, рядовой. Какой армии? Воинская часть 51-532. Какая страна, говорю? Россия. Что ты здесь делаешь? Правили сюда нас, как мясо воевать. Сейчас мы находимся в Николаеве. Николаевский гарнизон, ожесточенные бои против российских захватчиков. Я просто на русском говорю, чтобы понимал тот, кто стоит сейчас рядом, кто пришел в нашу страну убивать. Переходжу на українську, захоплюємо їх в полон, ми їх знищимо, не даємо нашу країну оточити наш південь. Тому зараз в Миколаєві йдуть сильні бої, вони йдуть до Вознесенська, вони намагаються зайти з моря, але Миколаївський гарнізон стоїть, ми будемо стояти, ми ніколи не дамо захопити цю територію, будемо стояти до кінця. Я просто сейчас хочу обратиться, кто смотрит эти новости, к российским солдатам. Вот этот боец, это боец 10-й бригады спецназа. Посмотрите на них. Нам все равно, спецназ, десант, моряки. Мы, все, кто пришел на нашу землю и не одумается, парни, ляжете в эту землю. Кто одумается, вернетесь домой. Пане Романе, у мене слів нема, просто, знаєте, в прямому етері отак зізнання російського окупанта в тому, що він прийшов на нашу землю, і пояснення, як він туди потрапив, ну, такого ще я не пам'ятаю. Я вам дякую. Дякую теробороні Миколаєва, дякую всім нашим Збройним силам, які тримають цей рубіж, надзвичайно важкий. Я у вас ще запитаю щодо Баштанки, чи є у вас інформація, бо там суперечлива інформація щодо цього напрямку. Що вам відомо? На тому напрямку вчора було розбиті колони ворога. І сьогодні ми продовжуємо вести проти них бої. Вони вже включали, декілька разів піднімали авіацію, намагалися знищувати, але і Миколаївський гарнізон, і взагалі всі наші Збройні сили, буду казати про всі Збройні сили, належно зустрічають ворога. Я не буду говорити деталі. Саме що скажу по Миколаєву. Голова адміністрації Віталій Кім, генерал Дмитро Марченко, я, інші керівники Служби безпеки, правоохоронних органів координуються, працюють, роблять все для того, щоб місто встояло і область стояла. Я думаю, ми зробимо все, щоб південь, як був, залишився українським. Повернемо Миколаїв повністю, Херсон і далі підемо забирати Крим. Чудовий план, я вважаю. І ще скажіть, оцей от десантник, якого ви ведете зараз, який дуже непевнено виглядає. Не один. Не один? Саме тому хочу уточнити, це саме той десант, про який говорив Віталій Кім, мер, 4 гелікоптери чи інші якісь? Ну, їх тут багато всяких. Це спецназ, який вів розвідку для своїх підрозділів, які мали підходити до Миколаєва. Були захоплені нашими військами, зокрема хлопцями-добровольцями, теробороною, армією. Вони тут всі разом працюють, молодці. Розпитайте його, будь ласка, максимально всю інформацію, яку він знає, бо нам важливе все. Те, що говорять ті люди, які прийшли з війною на нашу землю, це свідчення майбутнього надзвичайно гучного, напевно, безпрецедентно гучного судового процесу. Можливо, є ще якась важлива інформація по Миколаєву, яку ви зараз нам готові розповісти? Ну, ворог іде, ворог намагається оточити. Ще раз скажу, за Миколаїв треба вірити в людей, які тут є. І ми все зробимо для того, щоб ворог пішов з нашої землі. Дивіться, інформації багато і не можу, на жаль, все розказувати. Говорю, що тут є генерал Марченко, є голова адміністрації, які все роблять для того, щоб... Ну і, зокрема, Збройні сили, ті, хто керують цим напрямком, роблять все для того, щоб місто встояло.
І ще питання, пане Романе, у нас тут було з кількох міст повідомлення щодо аеропортів про те, що вони заміновані, і рекомендації людям цивільним в жодному разі не підходити на радіус 1-2 кілометри. По Миколаєву є подібна інформація, щоб попередити людей? Є просто інформація, не треба підходити до аеропортів, тому що для ворога це ціль номер один. Заміновано, не заміновано, підходити до аеропортів не потрібно, тому що це наші стратегічні цілі, які ми і охороняємо, і ворог, по яким наносить ракетно-бомбові удари постійно. Бути подалі від стратегічних об'єктів – це перша порада для цивільних. Я вам дякую надзвичайно за це включення. Не відволікаю, бо у вас кожна хвилина надзвичайно важлива. Роман Костенко з Миколаєва включився до нас наживо для того, щоб буквально показати нам російського окупанта, якого затримали, і його пояснення, як він там опинився. Ну, далі з ним працюватимуть відповідні служби. Дякую ще раз, пане Романе, за включення. Це народний депутат «Голос». Він включався до нас з Миколаєва.